Притул до житлових будинків – виробництва зі шкідливими викидами. Під Луцьком завод з виробництва «Мінвати» отруює життя людям. Держпродспоживслужба зафіксувала у повітрі перевищення вмісту фенолу у 23 рази. Дозволу на роботу підприємства зараз немає. Його намагаються отримати через суд. Та попри армію контролюючих органів, завод досі працює. Це труба, з якої виходить дим, куптіння. От наглядний приклад, що людина ходить там, щось фотографує, дзвонить, завод працює, викиди йдуть. До найближчого будинку від заводу з виробництва мінеральної вати всього 85 метрів. Жителі села Струмівка на околиці Луцька дихають отрутою. Ті запахи є не що інше, як фенол і формальдегід, які токсично мають вплив на здоров'я людини. Особливо їдким запах є увечері і на вихідних. Мешканці навколишніх будинків не відчиняють вікна і на прогулянку з дітьми рушають подалі від дому. Коли купували тут квартири, про завод їх ніхто не попередив. Тут вже є небезпечно. Виходить, ми живемо в цій зоні, треба, щоб було 300 метрів від цього базальту, а ми якраз живемо в цій санітарній зоні. Нема до 300 метрів, мабуть, 80 метрів, мені казали, від заводу до наших будинків. Повітря перевіряє Держпродспоживслужба. Із 5 замірів у 3 перевищення небезпечних речовин. Завод взагалі працює незаконно. На сьогоднішній день товариство з обмеженою відповідальністю технологія базальту не має дозволу на викиди в атмосферне повітря. Відповідно, здійснювати свою діяльність вони не мають права. Поспілкуватися з керівництвом підприємства фактам не вдається. Переконувати у своїй правоті до нас виходить юрист. Переконує, що викиди у нормі. Завод через суд домігся, аби Держпродспоживслужба погодила видачу дозволу на викид шкідливих речовин. Дозволів немає. Дозвіл виробляється з 2015 року. Чому Держпродспоживслужба не хоче його видавати? Це друге питання. Тобто це питання до них. У нас є рішення суду, яке Держпродспоживслужба не оскаржила і знаходиться на виконанні в виконавчій службі. У Держпродспоживслужбі навіть після рішення суду дозвіл на викиди давати не будуть, адже тут не дотримано санітарної зони, а викиди перевищують норму. В повторно розглянутих матеріалах змін ніяких не відбулося. Тому ми повторно прийняли рішення про неможливість видачі дозволу на викиди забруднюючих речовин. Вирішити конфлікт можна, якщо зменшити санітарну зону довкола заводу. Для цього підприємство має перейти на менш шкідливий спосіб виробництва мінвати – безфенольний. Та питання в іншому – чому попри заборони цілої армії інстанцій підприємство досі працює? Після повторних замірів екологічна інспекція збирається знову з перевіркою на завод. Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, «Факти ICTV».